16 червня 2020 року. Їдемо по вулиці Чупівка. Куди вона веде, зараз подивимося. І що це за вулиця? Це ми в районі Кобіщі. Недавно проїхали третю школу, вона неподалік тут. З'їхали начебто з шкільного провулку. Начебто, так сказали місцеві мешканці. Чупівка, цікава назва така. Чупівка. Цікаві ці старовинні назви, вони взагалі цікаві. Такі автентичні. Це набагато краще, ніж імені якогось політичного діяча. Бо діячі мають якусь свою власну історію, і зі зміною влади змінюється відношення до них. Тому краще мати ось такі історичні назви. Чупівка ніколи не буде декомунізована, змінена, тому що вона не має ніякого політичного присмаку. Просто народна назва. Мені такі назви подобаються. Йдемо далі. Чупівка. Люди дивуються, тому що тут це на відео знімають. А чому тут дивуватися, я не розумію. Що це наш вік, це зовсім не дивно. Безліч відео про всі міста і села виставляють на Ютубі. Чупівка. Я вже пенсіонер, хата. 3 літра в одну руку брати. Так, попереду у нас велосипедист. Здрасте. Досить довго ця Чупівка. Це вона, мабуть, паралельно Кобіщі йде. Я думаю, що ми врешті-решт вийдемо на Кобіщу. Чогось мені так здається.
Довга ця чупівка. Дуже довга. Ось уже, мабуть, кінець вулиці. Щось мені здається, щось воно схоже таке на завершення. Красиво берези, як стоять.